З 1 січня Україна вступила у зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Нововведення стосуватиметься тільки мита на товари. Реальні зміни українські споживачі відчують через 2-3 роки, а от виробникам уже доведеться поліпшити якість продукції, щоб бути конкурентоспроможними на європейському ринку. Потрібно змінювати стандарти під європейські і світові щодо взагалі і виробництва, і якості продукції. Потрібно вводити як документальний, так і фізичний контроль за якістю цієї продукції. І однозначно потрібно змінювати в багато в чому основні засоби, які також повинні відповідати європейським стандартам. Щодо сировини, в нас змін не буде. Ми її як постачали, так і будемо постачати безперешкодно. А хотілося б, щоб ці зміни привели до того, щоб кінцеву продукцію для кінцевого споживача ми змогли продавати на європейських ринках, як продукцію переробки молока, м'яса, так і напівфабрикати, які будуть виготовлятися в межах нашої області і продаватися на європейських ринках. З плином часу в перший рік вільної торгівлі це проявляється не так яскраво, але за декілька років наш споживач, по-перше, отримає якісну і відносно дешевшу продукцію з Європи, адже не буде мита, і наш споживач отримає підвищення якості продукції нашого виробництво, яке буде конкурувати з європейськими виробниками і вимушене буде покращувати якість продукції для внутрішнього ринку нашого. Ці зміни стосуються тільки митних зборів, як тих товарів, які ввозяться до нас, так і тих товарів, які вивозяться з України. Ці зміни не стосуються ні акцизу, ні податкових зборів, ні окремих нетарифних методів регулювання ринку. Відповідно, ці зміни будуть досить незначними і як для нас, так і для європейців, які будуть продавати свою продукцію до нас. Це, якщо ми візьмемо в сенсі ціни, це зміни до 10% не більше.